Це відео ми вирішили записати спеціально для волонтера Катерини Кирилюк. За те, що вона нам допомогла з такими смаколиками. Вона надіслала нам допомогу у вигляді корму, а також вона надала нам такі смачнісінькі смаколики, які зараз ми будемо давати нашим всім собанічкам. Ада, Грізлі, йдіть сюди. Смачно. Це Адочці. Ада. Це Волі. Це Вєрті. Це Арієльці. Адель. Грізлі. Адель. Ніка. Варуся. Шоколади. Фрей. Ада. Що? Ми всі ще отримали? Ще є. Зараз будемо ще медальйончики. О, смачні медальйончики. Ада. Олька. Верта. Адель. Арієль. Афіна. Ніка. Так, хто у нас ще тут? Шоколадик. Фрея. Варуся. Зара ще те не дожувала. Зара. Ням-ням, смаканчик. А, Зара. Тримай. Смакота. Смачно. Самий у нас такий голодаючий, чи це шоколадик, так? Все. Ідемо зараз. А ці дівчатка зараз у нас у тічці, тому вони закриті окремо. Ми їм теж принесли смаколика. Для Норіс смаколика і для Стели смаколика. Смачно. А ось ті ще наші діточки. Так, ого, Дженя, ну ти їсть. А ще смаколик для старичка Макса, який у нас недружелюбний і ні з ким. Макс, іди сюди. Ні з ким не дружить, окрім себе. Тримай. Не хочеш? Смачно. Гравчик. Біжи сюди. Біжи, я тобі дам смаколика. Біжи. Тримай, смачно.